Quinto, Jesús de Apolle, cartera pasa. Ah, y de todo, de por esto, de todo, de por esto, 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 Міста, і для того, щоб я переконався, розумієте? Віра допомагається мені сити, як я кажу. Тоді покажи свою віру, я тобі покажу свої діла. Проблема між нашими стосунками, між нами і Богом. Люди вірять в Ісуса в минулому або Ісуса в майбутньому. Ніхто не скаже, що Ісуса не було так, коли він там був, там на тих місцях. Всі знають, що я колись прийду. А тут і тепер, та є зараз і треба. Тому будь-яку ситуацію нашу дітей мусимо використовувати як найкраще. Петро казав, я потребую мати віру, що можу йти з тебе до Бога. В другому випадку сліпий виконав Ісуса і сказав, віри, що я зараз це зроблю. Ти віру на свою потребу маєш чи ні? Ми розповіли позиції віри. Наприклад, десяту частину того часу, який ми витрачаємо там на якісь свої такі фізичні потреби, ми потребуємо мати. Як ті речі досягати, де є сама? Отже, щоб ви знали, рівень віри залежить від чого? Від кількості слів. Послання перемовляв 10-17. Каже, хто себе послухає. Віра від слухання, слухання через слово на слово. Петро послухав Ісуса без слова. Так, він вийшов з того. Я багато разів. Почніть слово його слухати. Візьміть собі, положіть на видне місце, де ви найбільше маєте вашу кров'я. На кухні, де ви не будете. Візьміть собі закладу. Причому там сім'я, кожен має мати свою закладу. І почніть засідати своє існує слово. Зранку стали, обігнули, відповідали, віхали. Після завтра, завтра знову йде пусто. Потім візьміть сюди три кольори маркери. Це дуже важливо. Наприклад, слова прямої дії. Коли Ісус каже, зайде, підкреслить червоне. Коли він каже, так, як сітка, як там немає реформи, друже, дай вам я пов'яку, що правила твоє сітка. Підкреслюю, чому? Там Христо каже, поклади руку на гору. Ти маєш підтягнути з тобою кожні багато таких місць, де ви будете зустрічатися з вийдені, які ж, наприклад, червоні, так, добре. Ви чекаєте далі, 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 і сьогодні що згадує. Сині виділяєте, і каже, це знову добре. Мої слова будуть сприяти тобі від Бога Господа. Мої слова зцілять тебе від будь-якої думи. Ви собі виділяєте сині. Потім, коли він якусь ситуацію розбирає, якщо буде так, зроби так, виділяєте тебе зелене. Для чого? Потім ви зустрічаєтеся тільки з якоюсь ситуацією, яку треба розв'язати. Які моменти? Можеш пробувати свій момент. І так, що не вийде, або не стоїть до Бога. Я кажу, стоп. Я як християнин, я тебе представляю, які мої кроки нагадують. Такі здеї червоні, раз на кроки. Ми їх і так. Воно не може спрацювати. Зараз в нас є проблема. Перша, що в нас немає особистих стосунків, і ти кажу, а як це стосунків, і ти кажу, а як? Інакше ви їх вірно не ідентифікуєте, не буде нічого, не каже, то не знає, що розмова каже, Ісус на пенні, а де? Це ваш інтерес. Ви розвиваєте такі відносини, наприклад, я хворий, я кажу, Ісусе, я. Ви мусите навчитися, запам'ятайте одну таку дуже важну річ. Ви до Ісуса приходите. Не на основі своєї потреби, а на основі Його гарантії. Коли маєте якусь потребу, знайдіть, що Він гарантує. Приходите і кажете, Ісусе, я принесе цей дитину.